Вітаю всіх, хто прокидається разом із нами в ефірі «Файного ранку новини». Сьогодні виповнюється 28 років із дня прийняття Верховною Радою Декларації про державний суверенітет України. Зазначу, у 1990 році за цей документ проголосували 255 депутатів, четверо проголосували проти і один утримався. Декларація складалась із преамбули 10 розділів і створила правові передумови для ухвалення 24 серпня 1991 року акту проголошення незалежності України. Детальніше про це розповість народний депутат України першого скликання від Тернополя Володимир Колінець, який 28 років тому був одним із 255 депутатів, які голосували за документ. Декларація – це був дуже серйозний крок до незалежності, тому що вона проголосила верховенство Конституції України, верховенство всієї влади на території України, і вона дуже серйозний крок зробила для проголошення незалежності. Україна була названа як національна держава. В ній, хоча в Конституції навіть такого немає, було прийнято постанову Верховної Ради тоді про проголошення незалежності України. Це було завдяки великій підтримці людей. Хочу сказати, що сьогодні ще не всі пункти декларації втілились в життя. Наприклад, написано в декларації, що джерелом влади в Україні є народ. Народ є, але на низовому рівні селищної ради, сільської ради. Це про те, що українська мова має панувати в всіх сферах життя суспільного. Так само ще не втілилося. Держава зараз останнім часом зробила багато для того, але ще не все. Отже, ще треба нам працювати, і для того, щоб декларація була втілена. А ми продовжуємо наш випуск і далі про сезон свята на Тернопільщині. Фестиваль швейцарського кіно відбудеться в обласній науковій бібліотеці 18 липня. Гостям заходу покажуть добірку кінострічок, які отримали нагороди на міжнародних фестивалях. Відкриє програму драма «Божественний порядок». Фільм розповідає про боротьбу швейцарських жінок за право голосувати. Окрім того, на фестивалі будуть представлені 25 липня мелодрама «Сім днів» режисера Роланда Коле, 1 серпня мелодрама «Навколо Луїзи». Фільм розповідає про співачку, яка переосмислює своє життя після зустрічі із батьком. Покази є безкоштовними. Також під час фестивалю передбачені кава-брейк і фотозвіт від організаторів. Усі фільми демонструватимуться мовою оригіналу з українськими субтитрами. Кінопокази відбуватимуться за підтримки посольства Швейцарії в Україні. І далі теж про фестивалі. 19-22 липня у Тернополі відбудеться Всеукраїнський фестиваль гончарства. Головна локація свята – Козацький острівець парку Топільче. Під час заходу учасники із різних регіонів України презентуватимуть свою творчість у програмі майстер-класи із гончарства, розпису кераміки, ліплення свищиків. Також діятиме ярмарок народної творчості. Детальніше про це розповість телефоном координатор фестивалю Уляна Андрійчук. Фестиваль буде відбуватися вдруге. Цього року вирішили ще раз проводити, тому що дуже було багато позитивних відгуків з мешканців і самих учасників, які захотіли ще раз. Конкурси будуть найвищий гончар. Гончарі будуть робити виріб однакової кількості глини, хто вище витягне. Потім незрячі гончарці з закритими очима будуть також з глини робити горщики. В четвер ми будемо закладати піч прямо там на місці, посередині Козацького острівка, там, де минулого року ми це робили, закладати піч і потім ліпити в четвер, я думаю, за четвер, ну, не думаю, а точно за четвер ми будемо заліплювати глека. Він буде висотою до 2 метрів, напевно, 1,90 м, якось так ми плануємо. От, і сушити його будемо протягом там п'ятниці, суботи, і в суботу вечором це буде вогняне шоу, ми будемо його випалювати. Це десь з години 5 ми будемо палити вже ту піч і обмотувати глек такою ватою спеціальною і розмотувати в годині, я не знаю, 10-11, і це буде таке вогняне шоу, як минулого року можна було бачити, хто бачив, хто не бачив, то є можливість цього року це побачити. 30 гончарів, це гончарі зі всієї України.
тобто з різних областей. В нас також буде представник Сполучених, ну, він корінний українець, але він має майстерню і проживає в Сполучених Штатах Америки. Потім з Білорусі в нас будуть учасники. Ну, не знаю, обіцяли поляки ще приїхати. І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, впродовж дня дощитиме, також можливі грози. Вітер південно-західний 3-5 метрів за секунду, по області буде прохолодно. Температурні показники коливатимуться від 18 до 20 градусів вище нуля. Про це нам повідомили синоптик обласного гідрометцентру Оксана Суфінська. І поки що це всі новини, більше розповім вам менш ніж за півгодини о 8-й. Побачимось.